судове засідання не з'явився представник Національного антикорупційного бюро України, який належним чином був повідомлений про день, час та місце розгляду скарги. Судове засідання здійснюється з повним фіксуванням судового процесу за допомогою звукозаписуваного технічного засобу камертон. Тестовий запис здійснено секретарем судового засідання Литвин. Зазначена скарга була розглянута слідчим суддею з вами складами судом статті вручником за участі секретаря Литвин і відбувається. Є у вас вибори, чи довіряєте розглядати суду справу в такому складі? Так, пам'ятки про права та обов'язки отримали, все зрозуміло, щось додатково треба роз'яснювати. Думка адвоката та заявниці про можливість продовження розгляду скарги. Було внесено, як вбачається, з витягу з єдиного реєстру судового розслідування на наступний день лише
України закріплено, що здійснення досудового розслідування до внесення відомості до реєстру або без такого внесення не допускається, тягне за собою відповідальність встановлену законом. Тобто з листа, який було отримано послово листа від Національного антикорупційного бюро України, вбачається, що так, було внесено 366 стаття, однак були проведені також досудові розслідування в рамках інших статей, які були не внесені. І, тобто, зробили все навпаки. Не внесли, але провели. Ну, що це суперечить, по-перше, КПК, і, по-друге, є невиконанням рішення суду від 25.06.2018 року. Тобто ми вважаємо, що в даному випадку ухвала суду повинна бути виконана, тому що це її невиконання несе відповідну відповідальність, встановлену законом. І в зв'язку з тим ми просимо зобов'язати службову особу Національного антикорупційного бюро України все ж таки до компетенції, яку входить внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, все ж таки виконати ухвалу Верховного Кваленого суду і не пізніше 24 годин після отримання ухвали внести відомості про кримінальні правопорушення за частиною 5 статті 191, частиною 4 статті 368, частиною 4 статті 469 Кримінального кодексу України. Провести належним чином досудове розслідування, а потім вже приймати рішення, а не робити це навпаки. Зверталися, там будемо звертатися.
свідоцтво про те, що зобов'язати скасувати постанову про закриття. У нас навіть її немає, то вони навіть не внесли їх. Тобто провели судове розслідування, то не внесли.
що він міг би ініціювати це, але я думаю, що це займатися ніхто не буде, окрім нас. Ну, як показує практика, навіть коли у мене судові засідання були, коли виявлялися факти правопорушення, ну, наприклад, підробка документів, суди не ініціювали, вони на нас перекладували це, казали, ну, це ж ваше, це вас цікаво, будь ласка. А випадково не цей суддя виносив вам рішення внести відомості в ЄРД? Він, да, це Вишняк. Він не виносив, він не зобов'язав, він на нього може. Ну, фактично, не виконується рішення суду, його, те, що він виніс іменем України, він також може звернутися. Може, я думаю, що. Також може звернутися до правоохоронних органів. Ну, не звертаю, я думаю, що звертатися на це не буде, тому що я так розумію, що і роботи відзнати багато коли їм звертатися. Я думаю, що вони з цього боку кажуть. І все ж таки. То розслідування, яке раніше провели, вони ну, не указують на в цій заяві, яку ми подавали, здесь более 8 пунктів, вот, із яких практично нічого там нет. Тобто ответом на ці вопроси нет. Чітко ми ізлажуємо ситуацию проблемы, а эта ситуация проблемы вылазит в детальный план территории, который сейчас разрабатывается по Зверинцу. Вот. То есть заведомо специально вносятся неправдивые сведения институтом генерального плана. Вот. И то есть, мы додаем тут доказы, вот. Но что, когда у нас проводили допрос наш, то нас чётко спрашивали конкретно по нашей земельной делянке, это улица Правобережная, 16А, а здесь ситуация описана вокруг нас и вместе с нами, то есть где есть наложение земельных делянок на земельную делянку, где есть детячий майданчик при пятиповерховой будивле за адресом Михаила Гучука, 37, где пытаются забрать территорию земельной делянки фактичного користувача, вот, где были произведены незаконное снесение помещений. Вот, и на сегодняшний день никаких определенных движений, то есть в этом направлении в криминальном не делается. Еще такое питание. Вы сказали, вас допытывали в якости кого? Потерпимо. Якости свідка. А ви коли писали заяву, вам не надавали пам'ятку, вас не визнавали потерпів в даній ситуації? Ні, не визнавали. Ну, взагалі, я розумію, не вбачають жодних правопорушень. Ну, як каже 55 стаття КПК, що якщо ви подаєте, звертаєтесь заявою, то особа визнається потерпів з моменту подання заяви. Чи повинен був обладати? А Катерина була також допитана в якості свідка. В якості. Ну, ви сказали, що ваш будинок, земельна ділянка, вас там допитували, це все навколо вашого будинку. Ні, в якості свідка, я думаю, що вони виходили з того, що це ну, провадили досудове розслідування, 366, наскільки я пам'ятаю, це ж службова особа. Тобто я так розумію, що для того, щоб, ну, можливо, вони так вважають, що потрібно було спочатку провести досудове розслідування, щоб отримати все ж таки відповіді на питання, чи є відповідні правопорушення в дії службових осіб. Щоб вони, можливо, було встановлені, то, ну, я так думаю, це моє припущення, можливо, це не так вони вважають. Ну, я бачу, що так. Ну, закон як нам вказує? 214, вносим в ЄРД. Ні, вони внесли тільки по 366. Проводимо досудове розслідування. Якщо немає ознак кримінального правопорушення, то 284 закриває. Ну, так каже закон, нічого ж не було. Ми отримали спочатку навіть не постанову, а просто да, листа, де нас там, да, повідомили про те, що... Проінформували. Да, проінформували про те, що 366 внесено, а по іншим було чомусь відкрита чином пройдено досудове розслідування. А як? Я не знаю. Ну, як то так? Провели. І не вбачають жодних правопорушень діє службових осіб, посадових осіб. Так, от ми це бачимо. Цікаво, яке буде рішення. Є по є. Я думаю, що суддя все ж таки не
вбачаються, да, ознака 382 статті, тому що ж є рішення суду, вас зобов'язали, ви зробили самостійно зі своїм там якимось навіть поглядом на бажання. Тобто в даному випадку антикорупційне бюро повинно було це зробити. Якщо вони не зробили, є всі ознаки для цього. Ми будемо звертатися. Да? Ну, я думаю, що звертатися, якщо знову ж таки звертатися повторно, це буде те ж саме. Да? Ми звернемося, знову ж таки буде, скоріше за все, нас повідомлять про те, ну, як кажуть, два буде, я бачу два варіанти. Або нас повідомлять про те, що вже ця заява така ж подібна була аналогічна, було винесено відповідне рішення, тому, будь ласка, чому прийшли знову ж таки. Да? Або знову ж таки буде ігнорування, потім знову ж таки до суду, і от це буде так от іти, іти. І знову ж таки, якщо ми повернемося там до іншого судді, або до цього там знову ж таки буде, да, розглядати ці суддя. Знову ж таки, випливе питання, що ви зверталися. Рішення вже було, сказали винести, внести, чи що внесли, не внесли. Будь ласка, по 382-му звертайтеся. Ну, ми звернемося зараз, ну, внесу, якщо буде добре, там, якісь там внесені, ну, відкриють кримінальне провадження до судового розслідування, якщо відкриють. А так, я... А ще буде одне розслідування? Так, да, перше розслідування, я не бачу виходу тоді виходить, що по 366-му там вони розглядають, або там, нехай там вони внесли, розглядають, там закрили. А ці статті, що з ними робити? Тобто, якщо нам не будуть розглядати досудове розслідування по цим статтям, ну, відповідно до 382, тому що вони не виконали рішення суду, то це замкнуте коло. І як з ним вийти? Тобто, і вийти з цього кола буде, тоді, можливо, то буде відкрити кримінальне провадження, да, досудове розслідування, відповідно до статті 382, тому що антикорупційне бюро не виконало рішення суду, проігнорувало. Тоді, можливо, щось, ну, з міста, да, почне якось там, може, якісь там дії почнуть відбуватися. Так, я не бачу, я не розумію, що буде говорити. Це буде такого. Тому що ті будуть казати про те, що ви зверталися вже, ми вам відмовили, тут казати буде те ж саме, ви зверталися, ми вам задовольнили. І... А в САП зарегулювалися? Значить, САП. Ні, 352, думаю, я ж кажу про те, що я і буду все ж таки звертатися, тому що, а взагалі, можна побачити з іншого. У нас є ухвала перша. Зараз приїду, якщо він зараз напише ці ухвалі, зазначить про те, що все ж таки вже задовольняли такі вимоги, і вони будуть ігноровані. Це факт буде встановлений судом, ця ухвала, я пам'ятаю, а то скажемо не для мене. У такому разі я можу сказати про те, що все ж таки внести цю заяву до поліції і просити вказувати того, що в нас є одна ухвала, у нас інша є ухвала. І суд сам особисто зазначає, що воно було скеровано в відповідний час. Воно було не виконано. Ми звернулися повторно, так, може, нам, можливо, і відмовлено. Чому? Тому що ми вже зверталися. І повинні були виконати. Не виконали, будь ласка, 382 стаття. Виконано. Тобто судове розслідування. Другого. Тобто, ну, сам посадком, а звертатися 308-му нам. Тому що їх треба було заставляти хтось. Ще ні, не слід. А Спробуй, вичити потрібно було, і на діяльність службового посіпнення саме.
обвали примінити і повідомлення про... Перше, попросите, будь ласка, а ви можете нам дві обвали, ми зразу на мою завезем, щоб вони... Ну, ми ж вам дамо і вам, і займеться. Ви можете... 20-та поправля, ми саме писали, бо вона на 9-20, так? Так. Ви можете, в принципі... Ми просто ж направляємо вже, коли, ну, на виконання санкційного. Можна приїхати, так? Смотрите, тогда я думаю, что... Распишите, в нас, конечно, это не будет. Это не отримание, но у нас текстовцы и... Ну, вы можете быть присутствием на положении полного текста, або просто приехать и отримать этот полный порядок палочки. Это ваше право. А где человек сможет забрать две уколы? Две уколы... Ну, только участник. Ну, я бы пытаюсь себе на участник, потому что ваша дружина... Я за дорожку могу. Ну, если за дорожку, то, звичайно. За дорожку лучше. Да, нет, ну...